ти, що в Україні відбуваються такі обміни досвідом? Оскільки я сама танцюю, мені дуже було приємно, як рухається місті перформер. І я би хотіла, це таке запитання, мабуть, як трохи зазирнути процес. My question is about rather to look behind the process. Як ви розпочинаєте свій день? Ну і це до українських також акторів. Ну я маю на увазі, коли ви приходите до цього простору протягом часу, періоду, який ви працювали разом, чи був якийсь warm-up? Ну тобто. How do you start the day when you come up in this place, in this space? Whether you have some warm-up? Наше восприятие разогрева, потому что там были разогрев взяты из разных танцевальных направлений. И гага дэнс, и другие какие-то интересные практики, и взаимодействия друг с другом. Было интересно, ну вот, что, например, Ильяна очень такой хороший человечек. Она, например, взяла меня и на свою спину полностью подняла. Я так не ожидала, прям растерялась, думаю, ничего себе, она была бы выше. Yeah, so yeah, you know. I think we understood. Yeah. Everything was super diverse and super cool, and she's happy. This choice of the position, your own choice, or was it like all generally discussed when you were like kind of connecting the position? The position of emotion. Mm-hmm. I guess that it was the second variant. Це був пошук, а потім загально. Врешті ставили, не те, що це підходить, а якось зійшлись. Я не можу сказати, що ми це навіть якось анонсували, що це підходить.
так склалося в процесі репетиції, що отут це задоволення, це нудьга. Ми просто в якийсь момент розуміли, що нам потрібно це встановити, і, да, і всі зійшлися на цих колодах. Тобто навіть ну, зрозуміло, що це народжені перформерами пози, тобто що це не задані ними їм з боку. Але так, це був пошук, а потім якийсь момент ми на чомусь зупинилися. So I just translated that. I just answered that we were looking for some positions, and at one moment we understood that we have to fix them, and differently just fix them. I mean that was on one hand personal because it, we were the creators of them, but on the other hand it was at the end of common. Very good, very good. Like beautiful and power energy. Wild power in maybe later it can be like some convincing through the nature and such energy and power and the river, maybe some water or something. Thank you. Можливо, будуть якісь змісти, запитання чи зауваження, ну бо це така ще досить хутка частина. Для розрізнення. Так, ми хотіли виокремити і зробити ну, якби більше глибоке відео, але зупинилися на цьому. Хотілося б якось показати якусь відмінність у звичних речах. Тобто відмінність там, можливо, якихось природних да, аспектів, там різні дерева. Та відмінність у архітектурі. І також важливо все-таки, як саме жили ці філософи, в якому оточенні жили. Так, ну, тобто Кан жив у місті, а... Все життя і ніколи не виїжджав. Ну,
да, він мандрував, і, мабуть, я так гадаю, що не одну ніч провів під відкритим небом. Бо природа, я думаю, він дуже добре і розуміє, про що він каже. Я прибіг, коли була трава на екрані, там, ну, як не було спокійно, спокійно, але в траві є змія. Also, die Frage war über die Position, warum du so, ja, und die andere Antwort ist, dass es über die Umwelt der beiden Philosophen, wie sie wohnten, wie sie die Unterschiede zeigen, wie sie auch zwischen den Kulturen und zwischen, den, zwischen der Geschichte wahrscheinlich und zwischen den so alltäglichen Gewohnheiten. Wie die Umwelt ist, ja, und wie verschieden das vielleicht gekommen wurde. Ja, неможливо пізнати нові речі, а з одної сторони не базуючись на свій досвід, а з іншої сторони, якщо ми не задаємо питання природі, ми також не можемо двигатися вперед. Тобто наша природа складається з того, що ми вивчаємо речі на досвіді і з іншої сторони задаючи питання, тобто не знаючи ще, як воно має бути, ми йдемо вперед, тобто будуємо гіпотези. Тобто ми можемо сказати так, як, наприклад, раніше вважали, що не Земля крутиться, а Сонце крутиться, і треба задавати протилежні питання, незважаючи на те, що тобі кажуть оточуючі люди, ти повинен задавати питання зовсім інакшого спектру. Щодо сковороди, то він виділяє також дві сторони, матеріальне та нематеріальне. Тобто теж ці протилежні сторони і, наприклад, тварне-нетварне, тлінне-нетлінне, часто пробігають його творах такі вислови. Тож я б хотіла акцентувати увагу на те, над тим, що людина в собі містить протилежності щодо спільності. Я бачу, ну і зазвичай те, що вони жили в одне в один час, і тому ми так теж робимо проріз цього цієї точки поганки. Віталіна Гандазарта, Сєра Ейфінозов, Хасіна, Дуд, Сайдой, Сіде. Nicht meine, sondern das bedeutet jetzt im Grunde ihrer Philosophie, so zum Beispiel empirische Erkenntnis und theoretische Erkenntnis, ja, und man muss immer Fragen stellen, um zur Wahrheit zu kommen, und sogar wenn wir etwas wissen, muss man das irgendwie umkehren in die andere Seite dieses Nachfragen und dann erfahren. Und, und während der Skovoroda hat auch über die Natur gesprochen, auch ambivalent ist, ja, und es ist immer so wie etwas Tierisches, ja, und etwas so Geistiges oder Menschliches, ja, und Mensch ist eigentlich das, was wir beide sind. Ja. Das ist das. Was ist ja, was international language, just like events, like events, it's like international language. Words and some and if Skovoroda means cut, also they don't understand language.
це Наталій Норгівич, Черком, він автор ідеї і автор української частини. Так, Наталій Георгійович. Ну, от я кажу, що ви можете добре відповісти, напевно, на це питання про різницю двох філософій. Це питання, це як така речка, що вони, якщо вони зустрілися, то вони ж один одного не знають, і вони спілкувалися про філософію мовою танців. Може, там так почало, а то так. Я до себе ходила, коли власне це був проєкт, розуміла, що ми будемо самовиражатися танців та рухах наших. Ми мали певний стиль. Українська сторона, вона більш театральна, якась така образна. І дівчата із Німеччини, вони показували свій стиль виконання кантівської філософії. Тому це дійсно це виконання двох різних, можна сказати, підходів. Підходів до інтерпретування філософії цих двох видатних людей. Yeah, so I'm going to dance it as when the violin philosophy is writing something. Yeah, dancing is such a little good dance. Also very good quality of dancers. You're not also training also, but they are like school, very good school, because they are professional and very, very good movements and control of body. In Ukraine, not all. Maybe you can also you can ask some questions. Yeah. Thank you very much for the questions, first of all. And why did you choose the themes you chose, and how did you combine them? Why did you combine them with this? Is it to everyone or to someone concrete? Yeah, to everyone. Maybe. You mean Ukrainian audiences more get used to the more logical performance, to the drama, and this kind of format makes you think. Yeah.
надо, так? Тобто там є структура номер, і це зрозуміло. І я сиділа, в мене було бояти. Ось таке состояние. Я бачила в цьому мистецтво. Я бачила в цьому дуже цікаву трактовку. Я бачила в цьому дуже цікаву гру світла, рухів. От. І це має якісь вірок, чудо. Тобто це ніби щось відбувається таке цікаве. Тут немає начебто логіки, як до якоїсь витки, да? Тобто начебто це драма. От. Але щось відбувається і воно чіпляє людину, так? І це дуже гарно. Я хочу вам побажати ще зробити щось. Є тут багато плюсів, я бачила. Дуже гарні рухи дівчата, манекени. Взагалі, я розумію, який це труд. Тобто це була пахота, це було такі... Але ви сказали, що так було подвійне враження. Так, подвійне, я розумію, тому що мені як представниці такого саме мистецтва логічного драматургії, та структури, де є початок, це, розумієте, так, зав'язка, розвиток, якась кульмінація була якась. Тому я сиділа і я намагалася трохи приглушити собі ось такі, так? І бачити все в цьому сенсі. Я побачила сенс. Я побачила сенс, тому що в ньому є. От, по-перше, це саме праця така, яка має такі підтексти, так? Тобто вона має свою красу, вона має дуже гарна робота з ритмом, дуже гарна. Also, die Schauspielerin sieht es selber Nina, ja, und sie hat, also bei ihrem Part ist es klar, dass sie irgendwie eine Struktur der Nummer, der Performance hat und dann folgt sie dem nach. Und normalerweise im Theater sieht man aber das klassische Drama oder sogar wenn es ganz Performance ist, ja, hier ist mehr so verbreitet, wie es auch früher war. Das heißt, es gibt so diese narrative Struktur, ja, diese Kombination der Handlung und dann das Ende. Ja. Und hier war es ein bisschen kompliziert zuerst, weil es viele Fragen gab, aber dann hatte ich verstanden, obwohl es keine direkte Logik gibt, gibt es trotzdem diesen Sinn, der so versteckt ist und man muss ihn von dieser Oberfläche rausholen. Ja, das war ein ganz anderer Prozess auf die Überschau. There were some moments that you didn't understand, so that was it happening, but they were not so wild, not so many, and more it was so that it was you cannot understand, and then at one moment you understand, and then you understand the whole and you like it. And also the good work is with as a good in the aspect. Я тоже вот 5 копеечек своих ставлю, уже слышал всю как бы картину, может быть, какую-то мозаику. Во-первых, я пришел реально как бы из-за того только, что такая величина, как Кант, как Сковорода, это мудрецы такого высокого полета, высокого уровня. Вот, естественно, оно само за себя говорит, это как молния в небе, да, среди ясного неба. Поэтому, конечно, хотелось вот услышать какие-то идеи, какие-то понятия, потому что очень часто меня называют там каким-то сковородой, я не знаю, кто такой сковорода, я не знаю, ни его учения, ни его жизни. Пару отрывков посмотрел, как там он разоблачал христианство, там попов разных, ну, давал какую-то истинную картину восприятия. Вот. Естественно, что такой мудрец, как Кант, он, будучи трансценденталистом, воспринимал этот мир и всю эту реальность за пределами шаблонов нашего ума и разума. Он имел чистое, мудрое восприятие. Вот. Понятно, вот это все шиза, что здесь происходило, вот эти все запутанные вещи, для мудреца они как бы ну, не влияют. Там эти там, скорби, там, печали, да, вот эти все эмоции, которые выражались. Вот. И, естественно, я хотел что-то больше узнать о Канте, там, о сковороде, о его творчестве.
Но вы показали именно вот эту игру ума, эти все проблемы и так далее. Но я хотел услышать, а где же сопилочка, на которой на флейточке сопилочке играл сковорода? Вот эта его простота, вот эта его открытость к природе, к простому народу, когда он разоблачал этих всех попов, разоблачал эту всю церковь, вот этот фанатизм, примитивизм, вот эта вся шиза, которая была, вот эта православная, да, красного цвета, гленокатолическая, я не знаю, что здесь было. Можно перевести, транслейт. Вот. И я хотел видеть тех мудрых людей, кто способен, вот девушка, да, вот это, с косичкой Лесю, она хоть что-то о Канте рассказала. Вот приятно, что есть такой разум, что есть еще личность, обладающая потенциалом, это меня порадовало. Да, можно перевести. Ну так бы никто ж Канта не читал, понятно. Низкого роды. Said that he was wondering about the ideas itself, about these two philosophers, and he said they're very important and then they are very have like really great importance in general, and so he was wondering about the ideas and how they would be also performed, as I understand, and he was also wondering why didn't we show Skolorida as this very easy guy with his flute and being together with the folks and working with the folks, and he was wondering if somebody from the German participants could tell about the ideas of Kant. А есть перевод? Есть что-то? Или все замолчали как? Нет, есть перевод. Як Кант наближається до поняття, ну до як Кант якби показує, як людина працює, як людина живе через свій розсудок, ну розсудок, розум, і також, що обидві філософії назавжди існували в обговоренні, ну, взаємному обговоренні. Тобто ми не тільки розділяли, скільки говорили про одного і про іншого. Es ist ja eigentlich diese Frage, die dahinter steht, ist halt, wie geprägt von unserer Wahrnehmung sind und wie wirklich Dinge erkennen können. Also diese Frage vielleicht auch überhaupt von Verständnis und Vernunft und Geistigen, was dahinter steht, dass wir eigentlich als Menschen gar nicht dazu in der Lage sind. І також, ну, такі моменти, або такі поняття, з якими особливо на які не давалася увага, як річ у собі, показав, наскільки ми залежні від нашого сприйняття, ну, від наших органів почуттів, і що людина через те, що вона це пропускає через своє тіло і сприймає через себе, практично, ну, їй дуже складно наблизитись до цих духовних речей або якоїсь суті, і, ну, наскільки це взагалі можливо, реально, але хоч навіть ставили. Також читала Ката, щоб трішки зрозуміти команди дівчат, що вони репрезентують. І, наприклад, дуже, ну, ми перед перформансом обговорювали, ну, це ж питання про ідеї сковороди і Ката. Було цікаво, що дівчат, наприклад, розбір слова, так, коли вони в одне слово вкладають різні поняття, тобто апріорно і здавання. Не з досвіду, а навальні розрішення. І коли вони робили таку виставу, що там одне слово було, там, наприклад, там, яке вони обирали слово, і в цьому слові був атрибут, тобто, да, невідомість, якісь ще там категорії, для мене вже це було зрозуміло,
про сковороду, про його життя, чому це цікаво. Хотілося б більше попрацювати, можливо, ми вели всіх двох філософів. Була б така дискусія. Розуміємо ми один одного чи ні. Ну и насчет сопилки хотелось бы сказать, что некоторые вещи иллюстрировать таким образом, как это делается там, допустим, там тысячу лет подряд, и потом это выдавать за какое-то творчество, это, на мой взгляд, неинтересно. Також є ще міф до того, чи він дійсно ходив у славну сопілці. Ну, тобто він багато займався музикою, він був хорі імператриці і багато всього, але це не було його основна діяльність просто ходити грати на сопілці. Він був самовчителем, він це використовував також як інструмент. Він подорожі не брав. Так, але це не була його діяльність. Das wäre nicht besonders eine Erfindung oder sowas, dass wir hier befinden. Я вот думаю, что если человек будет в гонениях, это раз. Второе, если он будет много путешествовать, и когда он любит музыку, то самый оптимальный вариант – это брать с собой сопилочку. Да, это, думаю, оно открывается тоже. Сомнений, для меня никаких сомнений. Это трошки такий стереотип, як ми сприймаємо школу, як ми вчимо в школі, ми вчимо в СМІ, ми вчимо в IT. Але крім того, що є здорові філософські трактати, діалоги, і там набагато більше сенсу, ніж просто пісня. Я хочу ще додати, що ми не зупинялися на бутових таких печатах, чим займалися два філософа. Наприклад, є така легенда, що Кант буде для мене дискутувати, коли його буде в нормальне законі, але це ж не треба теж дискутувати, тому що не забагали, що на те, що в нього був відповідний ритм, що він завжди відходив на обід, там, 12-й годині, коли він зачитався книжку, і люди збірялись по ньому час, і він зачитався, і перший раз я люди побачили, що він збився за ним. Тобто такі речі буквально тобто, побутового характеру ми не реєстрували, тому це не було зображено в нашому підтримці. Так, ми не зображували самих його сьогодні, ми зображували їх філософію, ми дали образи, наприклад, у сковороди, це була змія в траві, дубрава, ну ще якісь, да, там його ясна веселість, там які рози. Ну це було дуже багато, потім ми скомпонували, що ну, було все. Це більше образи. Добре, якщо на цьому більше немає запитань, ну так, давайте ще одне. То їх ще більше виникає, ну так. Так, якраз було вже про це питання. Це була імпровізація не зараз. Ну, раніше це була імпровізація, а зараз, оскільки це робота зі світлом. Тобто ми знали, що в нас буде страх, але ми рухали спільно. Ну, імпровізація була, ну добре, я скажу точно, імпровізація була закріплена на 9 точці, в них було 5 по, і які вони, а рухи між цими точками не були. Тобто було завдання, що існують кілька точок, і вони можуть час від часу в них приходити. А як вони переходять, чому, коли, скільки разів, час руками вивчали. Не, ну, не було такого. Це переживання. Я бачила, що наче це їх вправо, але виглядало дуже цілісно. Це також каже об симпровізаційній дарта військового дата емоційні. Und ich habe gesagt, dass die Emotionen sehr festgelegt haben und die Bewegungen sehr gut sind. Навіть на репетиціях це було кожен раз щось нове. Наприклад, те, що вона сьогодні на доповіді заторкнулася до мене, це взагалі не очікувано. Тобто кожен раз щось нове. Also wenn alles Miriam den Vortrag gemacht hat, das war ihre Probe etwas anderes, etwas Neues. Ja, und dass sie zum Beispiel Ola berührt hat, das hat sie früher auch nicht erwartet. Ja.
Ще важливий такий момент, що так, ми не казали, як будуть рухатися, але звісно, ми обговорювали те, що називають в нас був така загальна схема, але в нас ще було саме характер руху, так? Оце ми обговорили, тобто, щоб була різниця і приблизний напрямок, і ми його описували більш так прокатно, але це як хтось ще хоче щось сказати, покритикувати або запитати.